Гребувати – це що таке? Це бути перебірливим, використовувати всі можливості, які тільки є. Але важливо зазначити, у цьому значенні це слово вживається разом з часткою не гребувати. Приклад вживання. Знаєте, мене не дивує те, що люди в гонитві, хоч за якимось там нещасливим іменем, не гребують негідними засобами. Підписуйся та вивчай українську.